Чесні газди, газденьке, газдівські діточки, гори пишні, буйні та зелені, вітаємо всіх вас! Дай Боже путері кожному, хто прийшов сьогодні сюди, на цей пляц у надвірні. Файно це набути, побачити золото наших Карпат, наших людей, наші танці. Най ця трембітка весело дасть чути по цілому світі, як ми це файно тримаємо купи, як це набуваємо. І най наших ворогів шлях наглий повітрафліє з нашої єдності. Надвірна – це місто порядку і краси. Це квіти вздовж дороги та ранковий голос старої ратуші. Це річка Бистриця і гора Городище. Це оборонна споруда Краснодвір та будиночок з химерами періоду рецесії. Це затишок і спокій. Це врівноважене дихання міста, синхронне з його людьми, які люблять і шанують надвірну. Бо то своя земля. Добрий день, пані та панове. Слава Україні! Надвірна щиро вітає своїх гостей на відкритті обласного благодійного творчого проєкту народної хореографії «Мене кличуть гори». Ваші оплески! Організатори заходу. Управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Обласний навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття та управління культури і туризму Надвірнянської міської ради. Проект реалізовується за всебічної підтримки та сприяння голови Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича. Ідейний натхненник та режисер програми, відомий хореограф, методист обласного навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Олександр Заставний. Проект охопив 33 хореографічні колективи Києва, Броварів, Львова, Чернівців, Івано-Франківська, Тернополя, Яремча, Тисмениці, Делятина, Великої Кам'янки, Кропивницького та інших міст, в яких задіяно понад 500 учасників.
Мета проекту – утвердження та популяризація народної хореографії та збір коштів на потреби Збройних сил України. Танець війни – це зброя і впертий, сильний крок до утвердження і збереження всього нашого, українського. Ми танцюємо, взявшись за руки, стиснувши зуби і кулаки, стримавши крик і сльози, не забуваючи, що сьогодні ми тут через те, що вони там. Уже там, в небесній, Божій, штурмовій бригаді пантрують нас. Схилим до землі древка своїх знамен, матінко земле, скільки в тобі імен, писані кров'ю звитки твоїх доріг, мужністю і болем тих, хто у тебе ліг. Аж до останку тримаймося пліч о пліч, перед світанком у найтемнішу ніч, в пам'ять про тих, хто тілом від куль прикрив, в пам'ять про сотні вбитих твоїх синів. Просимо вшанувати пам'ять про загиблих в страшній війні сучасності. Що захід проводиться за підтримки та сприяння голови Надвірнянської міської ради. Та до вітального слова запрошуємо заступницю начальника управління культури, національностей та релігій, депутатку Івано-Франківської обласної ради, заслуженого працівника культури України Мирославу Корнелюк та голову Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича. Слава Ісусу Христу! Насправді, майбутнє залежить від того, що ми робимо сьогодні. Сьогодні дуже приємно побувати у гостях в прекрасній мальовничій Надвірнянщині, Гуцульщині. І ви знаєте, народна культура – це душа українця. Народна традиційна культура – це душа нації у поєднанні із духовною культурою. І Прикарпаття, а саме Гуцульщина, свято береже свої звичаї, традиції і обряди. Отож сьогодні ми популяризуємо, зберігаємо і примножуємо своє рідне українське. І ви знаєте, дорогі учасники, шановні гості, насправді людина не може вибрати дату свого народження, групу крові, а чи своїх батьків. Але людина може вибрати, кого сьогодні обійняти, кому сказати добре слово. А це, звичайно, нашим Збройним силам України і Господу нашому, що ми маємо можливість сьогодні зустрічі з вами. А ще я хочу потиснути руку вам, пане мер, за співпрацю, за розуміння, за те, що маєте можливість допомогти галузі культури і завжди є на заходах. Адже це нам дуже приємно, тому що зараз, як ніколи, потрібна українська мова, українське слово і все, що ідентифікує нас як українців, віри, надії і любові. Надія – це те, що дає нам крила. А любов до всього нашого українського та до Господа піднімає нас до небес. А віра вказує нам шлях. А шлях в нас один – шлях до перемоги. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Шановні учасники обласного проєкту з народної хореографії «Нас кличуть гори». Шановне керівництво обласної культури,
шановне керівництво, які сьогодні приїхали завітати і підтримати цей обласний проєкт. Я пам'ятаю 2015 рік, коли Надвірнянщина активно приймала 22-й міжнародний гуцульський фестиваль. І тут, на Майдані Шевченка, ми стартували в гарному міжнародному гуцульському проєкті. Зрозуміло, що війна зробила свої корективи. Зрозуміло, що сьогодні найкращі сини і дочки боронять Україну. І ми дякуємо нашим силам оборони, Збройним силам України, за те, що дають можливість нам тут зустрічати найкращі художні колективи з народної хореографії України. В нинішній день ми дякуємо всім, хто розвиває нашу культуру. Ми маємо пам'ятати, наша ідентичність, наша автентичність, наше народження тут, на малій батьківщині. І за неї своє життя віддають найкращі сини і дочки. Ми сьогодні маємо пам'ятати, що в народних традиціях, зберігши їх, ми маємо пам'ятати, що ми передамо прийдешнім поколінням. І це наш обов'язок. Більш чим переконаний, ми все зробимо для того, щоб в мирний час ми проводили культурні заходи, бо це також культурний фронт. І він сьогодні дуже важливий. Сьогодні головне надпріоритетне завдання – допомагати Збройним силам України. І ми впевнені, ми віримо, ми знаємо, що прийде той час, коли ми будемо проводити міжнародні гуцульські фестивалі, будемо зустрічати на наших майданах і скверах з високо піднятою головою, з оплесками наших героїв. Герої України, воїнів Збройних сил України, які сьогодні боронять таке гарне синє небо. Дякую всім за участь. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава! Отож, майбутнього прекрасного нашому обласному проєкту мене кличуть Гори. Дякуємо. Зустрічайте творчий тандем. Ансамбль народного танцю «Вихор» Бурштинської територіальної громади та наш муніципальний народний аматорський оркестр народної музики Сергія Орла «Аркан». Хореографічна композиція «Вітер з полонини». Постановка Олександра Заставного.
Більше і більше оплесків товариства. Сьогодні наші гори скликали багато міст нашої держави. Повторимося, понад 500 учасників з цілої України. Бо що таке танець? Це завжди об'єднання, завжди підтримка, рука в руці, синхронність, єдність, чесність і довіра. Це коли серце в єдиному такті і ритмі. Це об'єднаність і єдність. А це те, що нам, українцям, зараз потрібно понад усе. В боротьбі з ворогом. Хай танець дубне та гримне так, щоб ворог загинув. Та зник раз і назавжди. Бо ми зустрілися для перемоги. Слова і музика Ярослава Яроша. Хореографія Олександра Заставного. Хореографічна композиція «Ми зустрілися». Виконують 160 учасників колективів. Народний ансамбль танцю «Мрія» Львівського міського палацу культури імені Гната Хоткевича, місто Львів, керівник Ярина Ващук. Народний аматорський колектив «Тайстра», Отинійська територіальна громада, село Ворона, керівник Світлана Кобилянська. Дитячий хореографічний колектив «Коралі» Яремчанської дитячої школи мистецтв міста Яремча, керівник Наталія Вірста. Зразковий хореографічний колектив «Едельвейс», Гуківський центр культури, молоді та спорту Гуківської сільської ради, Кіровоградська область, Кропивницький район, керівник Тимофієва Оксана. Танцювальний колектив «Цвіт Карпат» будинку творчості дітей та юнацтва міста Яремче, керівник Ірина Годованець. Народний аматорський ансамбль танцю «Тисменичанка» Народного дому міста Тисмениця, керівник, заслужений працівник культури України Ярема Галига. Народний аматорський ансамбль народного танцю «Зеленчани» будинку народної творчості та дозвілля села Зелена Лівеницької територіальної громади Дністровського району Чернівецької області, керівник Ольга Чорноморець. Зразковий хореографічний колектив «Тріумф» міста Бровари, Київська область, керівник Анна Карась. Зустрічайте!
Харківські друзі, гучніше! Завершення відкриття проекту та вручення подяк нашого проекту тим, хто сьогодні тут танцював, запрошуємо голову Надвірнянської міської ради Зіновія Андрійовича, виконувачку обов'язків директора обласного навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття Світлану Панько. Подяка зразковому хореографічному колективу «Тріумф» міста Бровари Київської області, керівник Анна Карас. Подяка народному аматорському ансамблю танцю «Тисменичанка», Народного дому міста Тисмениця, керівник, заслужений працівник культури України Ярема Галига. Будинку народної творчості та дозвілля села Селена, Хмельницької територіальної громади Дністровського району Чернівецької області, керівник Ольга Чорноморець. Подяка народному аматорському ансамблю танцю «Пролісок» клубу села Котюжин Вишнівецької територіальної громади Тернопільська область, керівник Євдокія Тимошенко. Подяка танцювальному колективу «Цвіт Карпат» будинку творчості дітей та юнацтва міста Яремче, керівник Ірина Готованець. Подяка дитячому хореографічному колективу «Коралі» Яремчанської дитячої школи мистецтв міста Яремче, керівник Наталія Вірста. Подяка народному аматорському колективу «Тайстра» Опінійської територіальної громади, село Ворона, керівник Світлана Кобилянська. Подяка ансамблю народного танцю «Вихор» Палацу культури «Прометей» Бурштинської територіальної громади, керівник Олександр Заставний. Наша щира подяка за розуміння, за підтримку управління культури, національностей та релігії обласної державної адміністрації. Наша щира подяка меру міста Надвірної пану Зиновію за розуміння, за готовність підтримати нас. Щира подяка пані Богдані, начальнику управління культури Надвірнянської міської ради.
Ми безмежно вдячні за те, що ви в такий короткий термін з таким розумінням, з таким визнанням важливості, вагомості даної справи. Адже учасники проєкту не залишаються дома по своїх домівках на відпочинку літньому, а поспішають сюди, до нас, у Карпати, на зустріч, на доказ того, що ми єдині, неповторні і унікальні. І що кожен наш крок, що кожен наш твір, що кожен наш проєкт сьогодні – це маленька частина сценарію великого свята перемоги. Слава учасникам нашого проєкту, слава Збройним силам, слава Україні! Героям слава! І надіюся, що ви зараз особливими оплесками підтримуєте особливу людину, натхненника, організатора, ініціатора, людину, що пов'язала себе з мистецтвом, з народною хореографією на все життя. Це завідувач відділом аматорської народної творчості нашого Центру культури і туризму Прикарпаття. Це аспірант, це неперевершений хореограф, і вся його постановка, і ідея, і організація належать йому. Ваші оплески, Олександр Заставний. Також Олександр є головою Івано-Франківського обласного всеукраїнського товариства хореографів України. Дякуємо, Олександр. Давайте гучно поаплодуємо. Олександр Заставний. З нами також сьогодні танцював хореографічний колектив села Вишнівець Тернопільської області. Давайте поаплодуємо їм. Гучніше. Вони з нами. Також ще раз нагадаємо, що наш захід є благодійним і просимо всіх вас долучитись. Своєю пожертвою ми наближаємо нашу перемогу.